Мешканці вулиць Хіміків і тролейбусної з самого ранку зібралися на площі перед Білим будинком. Адже сьогодні в мерії вперше запрацювала робоча група з їхнього проблемного питання – забудови зеленої зони біля 24-ї школи. Нагадаємо, тут розпочалися підготовчі роботи зі зведення двох багатоповерхівок, де близько 20 квартир мають отримати сім'ї працівників СБУ. Невдоволені івано-франківці з прилеглих будинків цього разу зустрілися не лише з забудовником і посадовцями, але й замовником будівництва, представниками Служби безпеки України. Ми нічого не маємо проти, але коли йде питання про покращення умов життєдіяльності цих 18 родин, не варто забувати про інших 400-500 родин, які мешкають навколо цього будинка, тому що їхні умови для життя не покращиться. Мешканці Пасічної пропонували компроміс, аби влада знайшла для СБУ іншу земельну ділянку. Та виявляється, не все так просто. Територія знаходиться у постійному користуванні Служби безпеки України. І розпорядження нею здійснює Кабінет міністрів України. Тим паче, силовики також претендують на пільгове житло для учасників бойових дій. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день варіантів інших не існує. Є тільки ця земельна ділянка, і нам більше ніхто не пропонує і навряд чи буде пропонувати. Питання в тому, що у нас є люди, які будуть категорично проти відмовитися від цієї земельної ділянки. В мерії повідомили, що наразі Держархбудінспекція проводить повну перевірку будівництва. Також посадовці погодилися написати листа на ім'я прем'єр-міністра, аби Кабмін скасував свою постанову щодо цієї земельної ділянки. А управлінню земельних ресурсів доручили пошукати іншу територію для спорудження. Управління земельних ресурсів спільно з архітектурою і спільно з представниками громадськості зайнятися пошуком альтернативної земельної ділянки, так, не меншою, не гіршою, як ви казали, там, 48%, так, під будівництво. Друге, підготувати звернення Кабінет міністрів, розглянути можливість відміни постанови Кабінету міністрів за 2016 рік. Дуже багато зараз роботи має проробитися. Ми не знаємо взагалі, наскільки воно буде продуктивним, але наша громада абсолютно не відступає. Ми тільки вперед, ми далі будемо стояти на тому, щоб нам виділяли цю зелену зону. Мешканці вимагають, аби зараз підготовчі будівельні роботи у Пасічній повністю припинилися. Якщо їх проігнорують, то й надалі влаштовуватимуть акції протесту, як от з перекриттям доріг. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.